вами. Ну що, добре, мені подобається. Потім треба людину знайти. Людина, йди сюди. Ага. Ти будеш у нас лісничим. Речі, дивись. Тут показує майстер-клас. Ви скажіть, він дається, коли є. Здравствуйте. Здравствуйте. Ее ж вон даже на Скидається менше на вплив, знаєте? Тому що нічого зробили. А ви намагаєтесь зупинити. Від чого це результати? Свобода подала заявочку, чи все. А ми проведення ми які відношення? А ми які маємо відношення? Ні, я нічого. Це було подано завчасно. А хто визначив термін завчасно? Ви самі. Покажіть мені нормативний документ. В Конституції України написано, що скільки можна мозги поласкати, кожен захід обов'язково одне і те ж піднімаємося. Ну, я його читав. Скільки можна написано? Там немає визначеного терміну. Давайте ми на вас скаргу напишемо. Для чого це потрібно? Я просто прошу вас, що можу з вами вийти, щоб ви... Не будемо ми подавати інакше, ми будемо подавати згідно Конституції України. Згідно за час, так? За час, захочемо за час, будемо за час подавати. Це наше право, наше право закону. Я буду з вами скажу. Доброго дня. Доброго дня. Свободи більше було. Свободи більше було. Ну, без мене. Я сьогодні свобода була. Чоловік 40. 40? Зараз? А? О 10-й мене збирали, я о 9-й приходив. От, а потім в мене практика почалася. Полякати, нема мозку. Полякати ми будемо. Ну сюди, що хтось прийде. Зараз буде акція, яку не буде. Надіслали сьогодні вранці. Телеграмою чи така тема. Вставайте. Ідіть трошки,
страхові бар'єри, Михайло. Товаришко, мабуть, всі ви знаєте, з якого приводу ми зібралися, то я думаю, у нас так само, як і на минулій акції, буде можливість кожному з вас висловити свої думки з цього приводу цього законопроекту. Новини на станом на зараз наступні. Я щойно телефонував в Київ. Законопроект ще не внесено в порядок денний сесії Верховної Ради, але все одно є намагання. Тому треба тиснути. Зараз акції саме зараз почалися о 13 годині майже по всій Україні, майже в кожному обласному центрі вони відбуваються. В Києві наймасштабніша акція, там вже декілька тисяч людей зібралися. Є і представники культурних кіл, там музиканти, поети, всі виступають, ніхто не соромиться, тому закликаю так само і зараз. Це перформанс. Я ми вже раз співаю. Ганьба! А ще нагадаємо про те, що вся ця ганьба коштуватиме країні 17 мільярдів гривень річно. Що сказати, можуть взяти гучномовець і висловити свою думку перед Харковом. Є бажаючі? Можеш з себе почати. Це я вже все сказала, що хотіла, і на попередній акції на цій. Тільки без політичних. Слава Україні! Слава! Сюди прийшли небайдужі. І саме ваша небайдужість має оцю білосинню орду, яка засіла в білих будинках, спонукати до того, щоб вона думала не про сьогоднішній день, а про завтрашній день України. Бо вони думають лише про кошти. Для них байдуже, якою розмовляти мовою. Вони не говорять ні українською, ні російською літературною. Це якась гепомова, це якийсь конгломерат матюків і жаргонського сленгу. Ми маємо чітко усвідомити, що попри те, що сьогодні Литвин зняв законопроект про основи державної мовної політики з порядку денного, це хороша новина. Але як ви гадаєте, зняв би він його, якби не було таких акцій по всій Україні, громадських, політичних і різних об'єднань? Ніколи б не зняв. Тобто ми своєю небайдужістю маємо спонукати цю бандитську білосинню орду до того, що контроль над ними і Божий суд над ними буде. Буде попри все. Вони не думають про те, що їхні діти їх спитають, а що ви робили, тату, коли нищили українську державу? Вони будуть думати про те, куди ви возите свої статки, на які офшори ви водите свої рахунки. Ви знаєте, що ця влада не опікується ніколи гуманітарною царною. Для них золотий тілець – головний чинник. Але ми маємо їм нагадувати, хто в домі господар, що ми живемо на своїй богом даній землі. Ми господарі України. І попри те, що нас мало в змосколізованому Харкові, нас все одно буде більше. Бо кожен день наближає кінець цієї влади. І цей день – це вибори. Ми маємо своїми бюлетенями розстріляти цю владу. Своєю небайдужістю вибрати українців, які будуть дбати про освіту, науку, культуру, розваги, які в суціль змосколізовані. Ви бачите, хто на етерах телевізії і радіо. Це запрошені люди, яким байдуже, якою мовою вони головне гроші стрижуть. Ми маємо продовжити цей тиск. І не тільки на мовній царині, а й на тому, що Зелений фронт небайдуже ставиться до того, що легені Харкова вирубуються. Наступні акції будуть там, у парку Горького. Ми маємо їм сказати, хто володар на цій землі. Про Україну, це сьогоднішню Україну завтрашню, Україну майбутнього, Україну вашу, вашу Україну, і за неї треба обстоювати кожен день. Не будьте байдужими. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
питали, але ще раз повторю, звідки взялась цифра 17 мільярдів, десь їх пояснюю. Є розрахунки Міністерства фінансів, де показано, що щорічно буде витрачатися на втілення цього законопроекту від 12 до 17 мільярдів гривень. Це повністю зміна цієї документу обігу державних підприємств. Це виконавча влада, законодавча влада, це суди повністю зміни. Це стосується не тільки російської мови, бо в принципі будь-яка національна меншина буде мати право вимагати ведення діловодства своєю мовою. Тобто євреї, угорці, кримсько-татарці, всі, в принципі, будуть мати на це право, і держава буде зобов'язана це робити, бо буде втілений, прийняти цей законопроект. Ми вважаємо, що ці гроші краще витратити на нашу економіку, на медицину, на освіту, тому що у нас зараз безліч проблем в цих галузях. Але ніяк не витрачати їх на повітря, не спалювати просто на безглузді якісь маніпулятивні законопроекти, які, в принципі, навіть проплачені зі сходу нашої держави. Тобто це ідея на середині України, це ідея, в принципі, з Росії. І я закликаю, в принципі, молодь, яка є присутньою, свою позицію, бо за вами майбутнє. Добре, що висловився Микола Зубков, він має досвід, промовив все таке інше. Вам треба вчитися доносити свої думки до громадськості, тому що, ну, не, щоб не одні ті самі люди фактично постійно вплітали на екран. Це можливість. Добрий день. Будь ласка, хочемо почути саме вас. Сьогодні без заборон було. Без. Бачите. Доброго дня. Чому я сюди прийшов? Я не знаю, що ви сказали, громадська робота. Ви всі розмовляєте поваги, тому що я там ще. Але я прийшов сюди, тому що декілька днів назад у соціальній мережі в Твіттері з'явилось повідомлення, що сюди приїдуть активні люди протестувати проти двомовності і саме проти російської мови. Як юрист за освітою, потрібно також дивитися на те, що двомовність буде викликати дуже велике навантаження саме на і на всі адміністративні державні органи. І перш за все на Харківську обласну раду, Харківську обласну державну адміністрацію. Уявіть собі, скільки знаходиться дерев для студентів, для фахівців, для українських мов. Можете множити на два, можливо, навіть на три, тому що цей законопроєкт передбачає не тільки російську мову, а й інші мови. Хто каже, взагалі буде по 10 мов в Україні. Це безглуздо, тому що, а хто буде надавати експерту довідку, що, наприклад, перекладати, я маю на увазі з російської на українську мову, де що це лікові. Всі ви, мабуть, знаєте, що от дівка, не пиляйте дівка, яка швидка по Україні, так чи ні? А у вас є сертифікований удостовірення? Диплом, щоб ви це доказали. Серед вас є чотири очі? Є. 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 Образування, що ви дійсно кваліфіковано, може бути дійсно. Хто працює? Видите, я о чем говорю. У вас є таке розрішення? У вас не може бути такого розрішення, тому що законопроект ще не прийнят. І диплом є свідченням того, що я маю. Диплом – это... Здесь образованные люди. Теологичные. Ну, теологичные. Теологичные такой. Я маю на увазі, ты еще будет выникать складности заголовок судовой системы. Кто будет визначати правильного переведено слово, речення, текст чи неправильно? Нема ж такого. Ми приймемо законопроект. І як тоді будуть переводити? І доводимо сумати. Я скажу так, прокурор скаже так. Ви знаєте, прийдете оскаржувати якесь рішення жертв по тарифам, будете казати так. Це абсолютно безглуздо взагалі. Абсолютно. Тому ще раз, підсумковуючи, я проти
Дякуємо. Готуйтеся ще до промови, а зараз вам буде продовження нашого перетоманства. Зараз візьмемо цю пилу, якою пиляли нас, так, Колесніченко скивали. Ми пропонуємо її порвати, порізати на шмаття, щоб показати таким чином якесь наше ставлення до цього законопроекту. Прошу, прошу, беріть ножиці, хто хоче внести свою частку, може підійти і відірвати шматочок від цієї прекрасної пили. Ще хтось хоче висловити свої думки з приводу цього законопроекту? По принципі, засідання ще триває Верховної Ради, і остаточна доля його невідома. Тому бажано все ж таки від нашої активності взагалі, це не тільки стосується цього конкретного питання, а взагалі по життю залежить майбутнє фактично нашої країни. Тому проявляйте активність, будь ласка. Я хочу прочитати молитву Тараса Григоровича Шевченка. Зло начинаєш, окота будь-є неплоти. Сквити глибокі немороти, а доброзичливим рукам. Покажи, поможи, святою силою не скажи, а чистим серцем поводи до самої ангелу своїх. І чистоту їй соблюди, а всім набрали на землі. Єдиномислія подає і братолюбі. Дякую. В принципі, агітую ще підходити, будь ласка. Велика дяка Дмитру і всім хлопцям, дитятам, що тут. І, друзі, якщо засідання ще триває, то скажу лише два слова. 5 років тому ми винайняли 450 депутатів на роботу. 5 років ми цим покидькам, що зараз приймають цей закон, сплачуємо заробітну платню. Ми винайняли також і цих, які можуть якимось чином впливати на своїх депутатів. Замість того, щоб захищати нас, приймати закони для вас, для студентів, для працівників, для пенсіонерів, що вони роблять. Тому я прийшла сюди, щоб нашим харківським депутатам сказати одне. Шановна фракція, згамуйте своїх депутатів. Попливайте на тих, з ким ви їсте до одного корита. Попливайте на тих, хто зараз може прийняти антинародне рішення. Тому я дуже сподіваюся, що їх колеги з партії регіонів почують все ж таки цю невелику за чисельністю, але велику за силою групу людей. І зроблять щось для того, щоб, ще раз кажу, врамувати своїх депутатів. Дякую. Бандитів геть! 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 Гаслом. Їм. Ну, пропонують їм. Їм? Так. Давай на капелу. Роса на зорі.
Дякую всім, що прийшли до наступних акцій. Вірогідно, що це буде не останнє, тому що вони не зупиняться. Вандерлоки. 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 Гімаджок.